Привіт, з вами Ярік Мазур, і ми на ринку в Турції. Знімаємо ціни. Так, кукурузочка. How much? 6 штук 20 лир. 6 штук 20 лир. Все, понял, спасибо. Варена кукурузка. Яблочко по 5 лир. Дивіться, що тут є. Абрикоси є. Бананчики, вишня 35 лир. 1 ліра, 8, 1 долар, 8,5 ліри. Бачимо картопля, цибуля по 2 ліри. Зараз. Картопля по 3 ліри. Дивіться, яка здорова картошка. 3,5 така здорова. Кавунчик є. Кавунчик не написано, їв сьогодні був дуже смачний. Тут такі гори, бачимо. Гарні. Також квіти продають, як у нас, бачимо. Розсада, перчик, помідорчик, все є. І з цієї сторони хлопці продають гірочок, перчик, в них все є. Кавунчик, теж продають розсаду кавунчика. Ціни написано. Боби, бачимо, все є, помідорчик. Так, дивіться, клубничка яка. Ось такий великий ринок. Так, помідори по долару, дивіться, які гарні. Менше долар, десь по гривень 20. Перчики. 5 лір. Це виходить менше долара. Так, дивіться, бачите? Фасолька менше долара, бо долар 8,50, а тут по 7. Баклажанчик по 3 ліра, це на кілограм вийде, на долар вийде більше 3, більше 2 кілограм. Ось такі ось ціни. Морковка молоденька, дивіться. Красна капуста, цвітна, базилік. Дивіться, все є, пекіночка. Такий тут в Турції ринок. Є все. Брокколі 10, це виходить по 30 гривень на наші. Кажу не точно, кажу плюс-мінус, бо ось диня по 1 долару. Дивіться, який гарний вибір салатів. Молода морковка у нас 6 лір. Це виходить долар 8 і 20 лишнім гривню. Отакі от ціни. І це не розничний, це в туристичному місті Кемері. Такі от ціни. Ну, багато, великий вибір. Дивіться, бачите, готелі, мабуть, закупляють. Дивіться, які аж суперчервоні клубнічка. Взагалі красиво, дивіться, як складають. Дивіться, як дуже гарна клубнічка. Красна-красна. Так, бачимо, молода картошечка. 3,53. Це виходить менше, ніж пів долара. Баклажан пів долара. Пів долара баклажан. Дивіться, який перчик гарний. Десь по 30 гривень буде. Це не... Ну, наверное, на готелі оп. Такий оп на готелі. Бачите, люди проводять своє. Ось така якась штучка продається. Бачите, що з нього. Всередині яке воно. Все. Каже, їсти, так не об'яснив, бо по-руськи не обговорює. Боби наші, такі як у нас. Батько теж вирощував. Ну, такі от ціни. Так все однаково, ось бачимо. Гірочок, помідорчик черрі по 5 лір. І гарний-гарний по 5 лір. Баклажанчик, перчик, який хочеш, дивіться. Огірочок. Ось такі от красиві ціни, так гарно розложили. І готелі приїжджають, закупляють і готують нам. Того тут так все дешево. Ну, вон красивий кавунчик. А how much? 12 лир. 12 лир, ага. Спасибо, спасибо. Попробую. Можна, да?
клубничка наша. Дивіться, 12 лір, півтора долара. Вкусний, спасибо. Ну і там розсада, бачите. Так, отакі от справи, такі ціни у нас тут. Так, клубнику попробував, не дуже сладка. Така трошки ніяка, але на вигляд було дуже красиво. Ну а так... Така краса ще. Все, всім всього найкращого. Ставимо лайки, підписуємося.